друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Біля берегів Румунії вранці 20 вересня пролунав вибух на торговельному судні «Сіма». Воно рухалося під прапором того, на борту перебувало 12 осіб. Подія трапилася біля каналу «Солина» на Дунаї. Про неї повідомив місцевий новинний портал DG24. Припускають, що корабель міг натрапити на морську міну. За іншими прогнозами, корабель атакувала підлодка або морський дрон РФ. Росія максимально нагнітає ситуацію. Одразу після цього воєнні румунські кораблі вийшли на чергування після ударів по порту Дунаї. За даними телеграм-каналів, був пошкоджений болгарський та румунські кораблі. Моряки флоту НАТО отримали наказ реагувати на провокацію вогневою відповіддю, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Президент Румунії Клаус Йоганіс засудив атаки військ РФ на півдні регіони України. Він звернув увагу на територіальну близькість його країн до місць обстрілів. «Я рішуче засуджую недавні атаки Росії на українську цивільну інфраструктуру на Дунаї, дуже близько до Румунії. Ця нещодавня ескалація створює серйозні ризики для безпеки у Чорному морі. Це також впливає на подальший транзит зерна з України та, отже, на глобальну продовольчу безпеку», написав президент Румунії у Твіттері. «Успішні українські операції на морі вже призвели до численних втрат російських кораблів, тому не можна відкидати, що партнери долучаться до морського бою, щоб спричинити ще значніший моральний тиск на країну-агресора Росію», заявив військовослужбовець ЗСУ Євген Карася. «Наше військове командування раніше казало, що Чорноморський флот до кінця війни не доживе. А зараз ми своїми очима бачимо і розуміємо, що це правда. Переоцінити те, що сталося, неможливо, тому що док, де ремонтували підводний човен, був найбільше захищений ППО. Підводні човни уразили. Це просто мрія будь-яких ракетних військ. І це сталося», заявив Карась. За його словами, наступною жертвою українських військових стане російський фрегат «Адмірал Ессен», який став флагманом Чорноморського флоту РФ. «Зараз Ессен виконує функції флагмана, і це наступна буде жертва. Його потоплять. Чорноморського флоту не стане. Кораблі просто у портах і водними дронами повибивають. А найкумедніше, що навіть сховати ці кораблі вони не можуть. Тому що це буде реальний морський бій», наголосив військовослужбовець. У такій ситуації, за його словами, не можна відкидати посилення участі партнерів України в протистоянні. Це спричинить додатковий тиск на РФ, а також покращить безпекову ситуацію в регіоні. «Я не здивуюся, якщо якісь британські винищувачі полетять на Чорним морем. Але це не буде операція НАТО, просто бажання британців супроводжувати судна із зерном або з туристами. Це може бути такий дуже хижий крок, щоб морально ще більше натиснути на Росію», – резюмував Карась. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!